Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про відчуття ритму, а конкретно про те, як саме його розвинути з повного нуля. А ідеєю для цього відео є ось такий коментар. Мій учень ніяк не може подружитись з ритмом, хоч вже багато різних вправ з метрономом пробуємо. Може ти щось підкажеш ефективне? Підкажу, але зразу скажу, що це є складна тема, і тут все для кожного дуже індивідуально. Початково відчуття ритму у когось розвинути дуже добре, а у когось воно на нульовому рівні. Тож давайте у цьому відео поговоримо про те, як можна його підняти. Зараз я покажу 8 завдань, які треба буде обов'язково відпрацювати, і рухатись ми будемо поступово, плавно, від простішого до найскладнішого завдання. Перше завдання – навчитися грати перебір вісімку у метроном четвертними нотами, тобто щоб кожна нота співпала з ударом метроному. Швидкість рекомендую брати в діапазоні 80-100 ударів за хвилину. Це завдання для більшості людей буде занадто простим, і більшість людей зможе це зіграти з першого разу. А для когось треба буде деякий час потренуватись, перш ніж почне получатись. Друге завдання – зіграти те саме, але вже восьмими нотами, тобто по дві ноти на один удар. Люди з початково розвинутим відчуттям ритму зможуть зіграти таке з перших разів. Але це зможе зробити далеко не кожен. Комусь доведеться таки серйозно потренуватись. Третє завдання. Підключаємо ліву руку. Затискаємо на першій струні третій лад, граємо перебір. Затискаємо другий лад, граємо перебір. Те саме у метроном. І нехай ліва рука виконує зовсім просту роботу, насправді завдання стало набагато складнішим, так як тепер нам треба думати і про ліву руку, і про праву, плюс слухати метроном та попадати в нього. І з таким завданням справитися вже буде набагато складніше, навіть тим, у кого почуття ритму є розвинутим. Четверте завдання. Права рука продовжує грати перебір вісімка, ліва рука на ходу затискає такі лади. Третій, другий, п'ятий, третій, третій, другий і два рази відкрита струна. Дограємо до кінця, починаємо спочатку. І все це треба вміти зіграти у метроном. І це може бути просто неймовірно складне завдання. П'ятий пункт. Граємо у метроном акорди Д, Д САС 4, Д, Д САС 2. Всі ці акорди граються починаючи з четвертої струни. Шосте завдання. Беремо два простих акорди. Наприклад, АМ та ЕМ. Граємо їх перебором вісімка у метроном. Тепер у нас вже будуть чергуватися басові струни. Конкретно в акорді АМ це п'ята струна, в акорді ЕМ це шоста струна. Зіграємо це у метроном. Це можуть бути і інші два акорди, не обов'язково АМ, ЕМ. Може бути, наприклад, ЕМ, С, або ДМ, АМ. Але такі варіанти будуть складнішими. Сьоме завдання. Граємо комбінацію акордів АМ, FmH7, С і ЕМ у метроном. Ось таке завдання комусь може не получитися навіть через рік часу. Це крайні випадки, але цілком можливі. І останнє, восьме, найскладніше завдання – навчитися грати будь-яку комбінацію акордів у метроном. І
ось таким чином, пройшовши через цих 8 пунктів, можна розвинути відчуття ритму з повного нуля. Більшість людей перших 2-3 пункти пройде зразу, а комусь доведеться працювати починаючи з найпершого. Не забувайте підписатись на канал, ставте дзвіночок та ставте лайк, якщо це відео було корисним.